Минулого року в одному із своїх сюжетів ми розповідали про 18-річного мешканця Коростенщини, який відправився на заробітки на Донбас працювати проти українських воїнів, а точніше бути коректувальником. Упіймали його одразу, але де він зараз? І на сьогоднішній день вже з'ясовано, що ця людина є психічно неврівноважена і навіть перебуває на обліку на сьогоднішній день в психоневрологічному диспансері в місті Житомирі. Виходячи із цієї ситуації, питання виникає само по собі. В який момент ця дитина стала потребувати психічної допомоги? Це відбулось не у 18 років, тоді, коли він безпосередньо поїхав у АТО, а набагато раніше. Розповідає Антоніна Ващенко і про інший випадок, який на перший погляд не має нічого спільного з першим, але це лише на перший погляд. Двоє неповнолітніх, які проживають в місті Коростені, за допомогою спеціальних предметів, які застосовані для нанесення фізичних ушкоджень, приїхали до бізнесмена, який проживає за межами міста Коростеня, та намагалися вирішити свої майнові питання. Бізнесмен дав опір підліткам, намагався сховатись на ганку лікарні, а в результаті отримав постріл. Це вже четверте правопорушення одного з цих хлопців, розповідає Антоніна Ващенко. На його рахунку вже є три цинічні напади на людей з метою пограбування. І при цьому хлопець займається боксом у одному з міських клубів. Та навіть зараз знаходиться на змаганнях в іншому місті. Він має таку фізичну силу, що тоді, коли він підійшов в першої ночі до чоловіка на вулиці і вдарив його в обличчя, чоловік відразу ж упав з ніг і не міг оказати жодного опору. Жінки, до яких він підходив на зупинці в 8 годин ранку, також не могли йому оказати жодного опору. Дуже уважно треба ставитись до можливості такої категорії дітей відвідувати спортивний гурток. Я особисто вважаю, що якщо дитина скоїла тяжкий або середньої тяжкості злочин, вона не має права, виходячи із спортивної етики, відвідувати спортивний гурток з боксу. Хлопець, про якого йде мова, виховується матір'ю в любові і достатку, розповідає Антоніна Ващенко. Любила сина і матір коректувальника з району, якого не хотіла відправляти до психіатра, аби не нашкодити його репутації. Втім, сліпа материнська любов, як показує досвід, обертається проблемами для самих дітей і для суспільства. Часто матері, які виховують дітей самі, задаються питанням, до кого мені звернутися, щоб з моїм сином провели якусь певну виховну роботу. Я запрошую, будь ласка, приходьте до нас. Ми не обліковуємо жодних дітей, хто до нас звертається. Ми не обліковуємо, ніяким чином не сповіщаємо школи. Тому провести бесіду і пояснити, що певна поведінка є неприпустимою, можливо. І не замовчувати випадки, які, на вашу думку, можуть в подальшому призвести до страшних наслідків. Установа, яку очолює Антоніна Ващенко, відділ пробації, тобто виправлення. Мова про осіб, які скоїли злочини, але за грати не потрапили. Вони потрапляють сюди, де фахівці проводять різного роду соціально-виховні заходи. Але попередити, як ми знаємо, завжди більш ефективно, ніж виправляти. Тому це звернення як до батьків, так і до педагогів, які помічають у своїх вихованців проблеми у поведінці.